Прийшов на прес-конференцію, в результаті ще отримав 100 синів. Олег Диба відвідав презентацію книги. Розповідає, як тільки поставив своє запитання, молодики спортивної статури у грубій фізичній формі, м'яко кажучи, вказали йому на двері. Грубо забрали звідти і далі не пускали на прес-конференцію. Спробі сказати буквально два слова, там цей просто абсолютно гарній мирній формі, просто викинули за межі. Про те, що молодики, мовляв, не знали, що він представник ЗМІ і мови не може бути. Посвідчення було показано, все було гарно сказано. Журналіст звернувся до поліції, але за 3 тижні від правоохоронців жодної реакції. За круглим столом під час зустрічі з пресою обіцяють розібратися у ситуації. Проводиться перевірка. Не надходило повідомлення, ви вправі, як заявник, потерпілий, звернутися і в межах, визначених законом, навіть ознайомитися з матеріалами кримінального провадження чи матеріалами, зібраними по вашому зверненню. Але такі випадки не поодинокі. За поточний рік поліція фіксує 19 фактів перешкоджання журналістській діяльності. 11 із них безпосередньо стосуються перешкоджання роботі журналістів. Це стаття 171 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання максимальне в обмеження волі до 3 років. Інші ж кримінальні справи стосуються шахрайства. 2 уже цього року направлені до суду. Вони стосуються Мукачівського і Хуцького району. Найбільш проблемним місцем, де були спроби завадити роботі ЗМІ, з чим зіштовхувався не один журналіст, це Ужгородський автовокзал. Це дійсно перешкоджання на Ужгородському автовокзалі, це вже не вперше, але за моєю інформацією, вперше написана офіційна заява до поліції. І от тепер від поліції в Закарпатській області десь такий тест залежить, що буде далі. Якщо поліція доведе винуватцю, тоді я думаю, що більше цього не буде на підприємстві, які належать Ужгородський вокзал, і це не тільки Ужгородський, і Мукачів у нас було перешкоджання. Варто зауважити, що перешкоджанням роботи преси вважається і ненадання ЗМІ відповіді на інформаційні запити. І це вагома причина розпочати кримінальне провадження. 2 кримінальні провадження, це з минулих років, направлено до суду. Це за фактом ненадання керівникам сільських рад Хуцького та Мукачівського районів відповіді на інформаційні запити журналістів. Якщо ж навіть є спроби тиску, їх так само варто фіксувати і писати заяву до правоохоронців. Журналіст може зафіксувати цей тиск звукозаписом, відеозаписом. Це дуже добре. Якщо нема такої можливості, тому ваші слова правдиві. Журналіст звертається з заявою, попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий донос. Із втручанням в роботу преси зіштовхувалися і херсонський журналіст. Олександр Карпенко розповідає, найбільш резонансним був випадок декілька років тому, який в М-студіо під час рейдерського захоплення. Був рейдерський захват із заводу «Таврія», конячного заводу. І наш колега, на той час кореспондент УНІАНУ на Херсонщині, Віталій Данильченко, прибіг туди, почав знімати. В результаті йому розбили камеру, він отримав тілесні пошкодження. Людина, яка на нього нападала, яка потім сказала, що він просто не бачив, що це журналіст, хоча він був на ньому був бейджик, він був обозначений як журналіст. Крім того, ця людина його знала особисто. І все рівно це спустили просто як хуліганку. Тому хочеться, каже Олександр Карпенко, щоб за такі дії правопорушник відбувся не лише матеріальним покаранням. Покарання в законі прописано, що людина, якщо порушила цю статтю, вона має відбути свій срок. Але, на жаль, є така ситуація, що це невигідно і самим правоохоронцям, невигідно владі, тому зазвичай це просто нас спускають на тормозах. За можливості записати дані свідків, зафіксувати факт нападу і звернутися до поліції – це основні рекомендації правоохоронців представникам ЗМІ у разі перешкоджання професійній діяльності журналіста. Обов'язкова умова – наявність посвідчень, а в разі конфліктних ситуацій – попередити осіб про своє відношення до ЗМІ. Щоб не було питань до журналістів, знала особа, не знала. По можливості під час здійснення своїх журналістських розслідувань, своїх редакційних завдань мати розпізнавальні знаки, наприклад, хоча б на апаратурі, там М-студіо чи назву редакції. Якщо мова йде про пошкодження особами майна журналіста, редакції, зверніть увагу, що це майно має бути обліковане.
Нагадуємо, за перешкоджання журналістської діяльності передбачено покарання за статтею 171 у вигляді обмеження волі на 3 роки або півроку за ґратами чи штраф у вигляді 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.